За смерть пропагандиста татарського відповідав особисто Путін. Між тим, журналісти розповіли, як пов'язане вбивство так званого військора з підривом Дугіної. Деталі дізнаєтесь вже зараз. Ви на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Кремлівський диктатор Владимир Путін повністю відповідальний за вбивство російського пропагандиста Владлена Татарського. Про це заявив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Він зауважує, що результати для всіх зрадників, терористів і їх поплічників будуть однакові. А в подальшій перспективі в українській тюрмі буде значно безпечніше, ніж в російському барі. Далі зацитую. Татарського вбив Путін, коли розпочав повномасштабне вторгнення в Україну. І персональна відповідальність на Путіні і на всьому його режимі за всі понад 175 тисяч знищених рашистів українською армією, яка визволяє свої території. І за інших знищених зрадників, незалежно від того, чи вони загинули внаслідок прикрої випадковості, чи отримали справедливий вирок, чи від внутрішніх сил опору, чи від держави Україна. Кінець цитати. Тим часом російські журналісти пишуть, що вбивство Владлена Татарського все більше нагадує підрив машини із Дарією Дугіною. Бо ж як і у випадку з замахом на доньку ідеолога Кремля, відповідальність взяла на себе Національна республіканська армія. Так, заяву пітерської колони НРА опублікував телеграм-канал «Роспартизан», пов'язаний із колишнім російським депутатом Ілеєю Пономарьовим. Як випливає із заяви, цю акцію було сплановано автономно, без участі іноземних структур і тим більше спецслужб. Вона не була спрямована проти мирних громадян, а всі постраждалі – активні прихильники війни. У серпні минулого року Пономарьов заявив, що саме ця структура стоїть за вбивством Дар'ї Дугіної. Хоча джерела The New York Times після вбивства Дугіної стверджували, що замах на неї санкціонували українські чиновники. Додам, що вбивство Владлена Татарського стало другим гучним замахом на прихильника війни, здійсненим не на окупованих територіях. Дар'я Дугіна загинула під час вибуху автомобіля в Підмосков'ї 20 серпня. ФСБ стверджує, що план здійснили громадяни України Наталія Вовк та Богдан Циганенко. Між тим, за версією слідства, вибухівка, через яку загинув Татарський, могла бути закладена у гіпсове погруддя, яке воєнкору передала відвідувачка кафе Дар'я Трепова. У вівторок московський суд відправив її під арешт на 2 місяці. До слова, на болотах і досі не можуть заспокоїтись. Так, депутат Держдуми Нілов закликає повернути смертну кару через ліквідацію Татарського. Каже, тоді підозрювані в тероризмі будуть у всьому зізнаватися активніше. Далі зацитую. «Где преследование террористов должным образом? Слава Богу, террористка поймана. Но посмотрите, как цинично она себя вела. Один из аргументов вербовки – смертной казни России нет. Вы, мол, не волнуйтесь, наши крестоносцы придут к вам в Москву и освободят вас. Почему Россия стесняется применять такую справедливую меру наказания?» Кінець цитати. Так послухати, то складається враження, що Кремль вбив Татарського, аби повернути смертну кару на болота. Що сказати? Совок, версія 2.0. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.